От уже є заяви від конгресменів, зокрема тих, які в Палаті представників будуть голосувати за це питання, про те, що цього тижня Конгрес схвалить пакет допомоги для України. Про це заявив, зокрема, Майк Тернер, один із конгресменів. Можемо послухати пряму мову цього конгресмена, як він, власне, описує події і зміну позиції у Конгресі. Ті у США дуже близькі до розуміння, що ситуація у критичній точці. РФ завойовує позиції, Україна починає втрачати здатність захистити себе. США мають активізуватись та надати Україні зброю, якої вона потребує. І я думаю, що цього тижня ми побачимо переважну підтримку в цьому питанні у Палаті представників. Ось так, і це якраз заява від конгресмена-республіканця, тобто того, який представляє більшість фактично, або партію більшості у Конгресі США. І в республіканців, як ми знаємо, конгресменів дуже різні є позиції щодо України. Є ті, які більш прихильні, готові голосувати вже і зараз. Є такі, які належать до групи трампістів, або ж якраз оточення і спікера Майка Джонсона, і вони там різні мають погляди, доволі скептичні, зокрема, щодо України. Тобто не варто розраховувати на всі 100% голосів серед республіканців, але всі 100% і не треба. Демократична партія переважно за Україну буде голосувати, за цей оборонний пакет допомоги. Республіканська партія, сподіваємося, що також, хоча є там групи скептиків, але як же ж без цього? Демократія, зрештою. Ну і от бачимо, що якраз і події на фронті, те, що Росія все ж таки захопила Авдіївку і просувається і тисне на окремих напрямках фронту, поступово впливають, змінюють позицію республіканців і Майка Джонсона, який розуміє, що далі відтягувати не можна, але інший фактор, який точно вплинув на позицію Конгресу, на те, що цього тижня вони можуть прискоритися і поставити це питання на голосування, це атака Ірану по Ізраїлю. Ми бачимо, що заяву про те, що цього тижня консенсус буде і голосування буде у Конгресі за оборонну допомогу партнерам США, Україні, Ізраїлю і Тайваню, про це сказав також і лідер більшості демократичної у Сенаті Чак Шумер. Там якраз демократи мають більшість. Чак Шумер – це той сенатор, який за Україну традиційно і, скажімо так, незмінно. Його позицію цього сенатора найбільш впливового, чи одного із найбільш впливових, ми знаємо. І ось нова заява від Чака Шумера для телеканалу ABC News. Він заявив, що під час недільної розмови між президентом Джо Байденом і лідерами Конгресу був досягнутий консенсус, що Конгрес має діяти швидко, аби відправити допомогу як Ізраїлю, так і Україні. Тут Ізраїль йде перед Україною, цій заяві Шумера. Зрештою, це не дивно. В останніх прес-конференціях, брифінгах і у Білому домі, Державному департаменті питання про Ізраїль, про ізраїльсько-палестинський конфлікт, конфлікт проти Хамасу. Ці питання йшли перед блоком про Україну, скажімо так, набули ці питання більшої пріоритетності. Ну і зрештою по реакції Сполучених Штатів під час атаки Ірану на Ізраїль ми розуміємо, наскільки пріоритетне це питання для Вашингтона, адже буквально допомагали збивати дрони і ракети, які летіли в бік Ізраїлю, захищали свого союзника Сполучені Штати Америки, що в Україні багато хто помітив і відзначив у своїх коментарях. Отже, Чак Шумер, сенатор, висловив свої сподівання на прес-конференції в Нью-Йорку, що цього тижня вдасться таки зробити важливий крок для допомоги обом країнам. Він зазначив, що найкращий спосіб направити допомогу Ізраїлю і Україні – це прийняти у Палаті представників, схваленого саме Сенатом, бо Сенат уже проголосував за цей законопроект, додаткового закону про національну безпеку, яка включає оборону обом країнам, ну і Тайвань не забуваємо, він тут, так би мовити, причіпним вагончиком іде, там найменша сума допомоги, але це теж важливо і це стратегічно важливо для Сполучених Штатів, аби зберегти свої позиції в Тихоокеанському регіоні. Отже, Сенат, як ми знаємо, ухвалив пакет на суму $95 мільярдів ще в лютому. Але спікер Палати представників Майк Джонсон не виніс його на голосування, всіляко критикував цей законопроект, пропонував якісь свої альтернативні пропозиції, версії і так далі. Однак бачимо, що все одно все впирається в час і в те, аби якнайшвидше допомогти союзникам і партнерам США. Шумер також зауважив, що Ізраїль витратив близько $1 мільярда на свою оборону і в доповнення до закону про безпеку поповнить ті засоби протиракетної допомоги і захисту від безпілотників, які вже є в системі «Стріла».
системі Праща Давида і в Залізному куполі. Саме ці системи відбивали активно іранські шахеди, дрони, ракети. Якраз у ніч на 14 березня, коли Іран атакував масовано Ізраїль, близько 300 цілей засобів ураження було випущено за одну ніч у бік Ізраїлю з боку Ірану. І бачимо, що загалом система протиповітряної оборони Ізраїлю за допомоги союзників, це теж не забуваємо, оскільки і свою авіацію піднімали союзники, і Йорданія допомагала обороняти Ізраїль і Сполучені Штати. За допомогою союзників ця система ППО себе, в принципі, виправдала, і збито було понад 90% цих повітряних цілей. Якби там в Ірані, бачимо, не святкували цю повітряну атаку варварську, абсолютно, все одно більшість цих ракет і шахедів і дронів, скажімо так, камікадзе було збито. Хоча от стверджує Іран через свою пропаганду, що їхні усі гіперзвукові ракети досягли своїх цілей на території Ізраїлю. Скільки цих гіперзвукових ракет було, це питання, і чи це просто не брехня з боку Ірану, бо знаємо, що Росія, наприклад, постійно бреше про свої здобутки, скажімо так, то тут вже питання відкрите. Якісь, бачимо, прильоти і вибухи все ж таки були, але про значні ушкодження невідомо на території ізраїльських різноманітних об'єктів оборонних, мілітарних, по містах, скажімо так, тобто більшість дійсно цих цілей вдалося збити. Є окремі кадри, скажімо так, кратерів на території, зокрема, авіабази на території Ізраїлю, але знову ж таки на цій авіабазі Неватім значних якихось ушкоджень зафіксовано не було. Це ми бачимо, власне кажучи, світлове шоу, фактично можна його так назвати, от під час атаки Ірану, по Ізраїлю, і це якраз прибирання наслідків удару. Ну, десь пошкоджено, бачимо, злітну смугу, бетонне покриття, але, знову ж таки, ця авіабаза вже згадана Неватім суттєво не постраждала. От окремі, бачимо, прильоти, удари є, але вони на відкритому просторі і нікого там особливо цими ракетами не зачепило. Тож Ізраїль відбився від цієї масштабної атаки з боку Ірану. Ці події прискорили реакцію Сполучених Штатів і, ймовірно, відбудеться голосування за важливий закон про національну безпеку, який включає оборонну підтримку України та Ізраїлю. Як у самому Ізраїлі цю ситуацію сприймають? І чи правда те, що Сполучені Штати переконали Ізраїль не бити негайно по Ірану у відповідь, бо така інформація вже з'явилася у західних медіа, нібито президент Байден переконав прем'єра Нетаньяху відкласти такий удар у відповідь по Ірану.